вечір. Наш ефір продовжує програма «Гаряча лінія». Сьогодні будемо спілкуватися з Надією Руденко, заступником начальника відділу дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти Департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пані Надія, ну, тема сьогоднішньої нашої зустрічі – оздоровлення дітей. Власне, вже незабаром, місяць, почнеться оздоровчий процес для діточок. Хто, власне, підлягає оздоровленню в Миколаївській області? Як триває підготовка? Тому що, ну, наскільки я розумію, вона ще триває. Готуються і вона тільки табори. Розпочалась. Тільки розпочалась. Тобто, ну, взагалі, як все це відбувається? Оздоровлення дітей у дитячих оздоровчих закладах відбувається відповідно до закону України про відпочинок і оздоровлення дітей. Я сказала, що розпочинається, можливо, помилилася, тому що протягом року йде підготовка від сезону, до оздоровчого періоду, готується до зустрічі дітей. Якщо говорити сьогодні про оздоровлення дітей в дитячих оздоровчих закладах Департаменту освіти, в Миколаївській обласній раді є два оздоровчих заклади дитячих – це дитячий оздоровчий центр «Орлятко» в селі Рибаківка Березанського району, який готовий приймати буде з 10 червня влітку 2017 року дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей із сімей, які потребують соціальної допомоги, з багатодітних, малозабезпечених, дітей з інвалідністю, які навчаються в інтернатних закладах Миколаївської обласної ради. Потужність даного закладу – 700 дітей. Ми будемо в цьому році оздоровлювати 450. І ще один дитячий оздоровчий заклад – це Вітрила, який знаходиться у нас в дитячому оздоровчому місті Очакові. І він у нас заснований на вивільному приміщенні дитячого будинку. Там ми будемо оздоровлювати дітей з інвалідністю, дітей, які потребують корекції фізичного розумового розвитку, саме дошкільного і молодшого шкільного віку, які навчаються в спеціальних загальноосвітніх інтернатних закладах і в дошкільному відділенні комунального закладу «Центр загальної профільної освіти та комплексної реабілітації». Ці дитячі оздоровчі заклади протягом року готуються, а зараз активна підготовка йде, тому що треба матеріальну базу підготувати. Вони в нас тільки посезонно працюють в оздоровчий період. А скажіть, будь ласка, загалом скільки дітей підлягає оздоровленню? Якщо ви, ну, ви про Орлятко сказали, що там 450 дітей будуть оздоровлюватись, скільки загалом по області дітей потребують оздоровлення? Якщо власне брати тільки дітей-сиріти, позбавлених батьківського піклування, які перебувають під опікою або під опікою держави, то це близько 3 тисяч таких дітей. Але є діти з інвалідністю, є діти з малозабезпечених сімей, які навчаються в закладах, то в закладах обласного підпорядкування будуть оздоровлюватися лише ті діти, які навчаються в закладах обласного підпорядкування Миколаївської обласної ради. А решта будуть оздоровлюватися в закладах освіти Братського району, є дитячий заклад «Лісова казка», який буде приймати в цьому році дітей, і на які виділили майже 500 000 гривень, із них 250 тисяч на ремонтні роботи, тобто ми вже бачимо, що буде активна і якісна підготовка оздоровчого закладу. Новобузький район, Пелагеївка, да, який там, теж буде оздоровлювати дітей. Екзотичне місце, природа гарна, і планують теж оздоровити цих дітей. Я хочу сказати дуже великий позитив, що як би тяжко не було, але Братський район і Новобузький район не закривають свої оздоровчі заклади. На превеликий жаль, з 5 освітянських закладів, це Кривоозерського району, Баштанського району, не будуть функціонувати оздоровчі заклади із-за відсутності фінансування на ремонтні роботи. Лише з 5 залишилось 2 для малозабезпечених, дітей-сиріт, дітей з багатодітних сімей. А скажіть, будь ласка, от заклади, про які ви казали, з 5 лише 2 працюватимуть, а вони на балансі місцевих
Тобто у районів, да, районів немає, да, немає коштів, коштів на, да. Я отримання. Думаю, що, можливо, ще в нас є час, і, можливо, будуть депутати знаходити кошти на оздоровлення дітей. Просто дуже жалко буде приміщень, які занепадуть від вже третій рік, вони не працюють, не функціонують. Значить, іде вже негодність і будівлі, і все, тому... Я думаю, що треба, щоб районні ради подумали, як можна оздоровити там дітей. А оздоровлювати є. Є багато дітей, які ну, не зможуть батьки оздоровити влітку в інших оздоровчих закладах. Ну тут це сьогодні доволі коштовне задоволення оздоровити дитину. Ну, загалом, ну, для будь-якої сім'ї, я не кажу про тих, хто в якихось скрутному становищі. Звичайно, закупівля путівок, вона буде йти через... систему ProZorro будуть закупляти. От ми ну, щойно отримали лист від Служби у справах дітей Миколаївської міської ради, і там прописано, що більше 6 мільйонів виділили на оздоровлення дітей. Це вже гарний це більше, кошти. Ніж у минулому році. Це більше, але цього недостатньо, і будуть ще просити у депутатів на сесії затвердити ще 2 мільйони для того, щоб оздоровити ту необхідну кількість дітей, які потребують соціальної допомоги. Скажіть, будь ласка, от я коли була маленькою, зміна у таборі тривала приблизно там 20-21 день, так? А сьогодні як? Справа в тому, що вона не змінилася відповідно до закону України. Да, оздоровлення триває від 18 до 21 дня, і діти виїжджають на ці зміни. У нас в оздоровчому центрі Орлятко зміна... перебування дітей з 10 червня по 28 серпня, тому що це як ніби діти виїжджають із інтернатних закладів на свою дачу і там відпочивають. Але ми не тільки обмежуємося відпочинком в Орляткові, наші діти сироти, позбавлені батьківського піклування, вже третій рік поспіль відпочивають за кордоном. О, розкажіть, будь ласка. В Сполучених Штатах Америки і в Італії. А як це вдалося зробити? Ми оздоровили в минулому році влітку 78 дітей і взимку на зимових канікулах 85. І в цьому році ми плануємо вже більше 80 дітей, ну та пов'язано з підготовкою документів, теж від'їхати в Сполучені Штати Америки безкоштовно за рахунок благодійних фондів, таких як «Країна милосердя», «Вічні цінності», «Дорога мрій», «Маленький громадянин», «Золота рибка». Якщо раніше планувалося, оздоровлювалися діти однією організацією, то вже третій рік ми практикуємо, щоб вони не їхали тільки з тою чи іншою організацією і все, а їздили з різними громадськими організаціями в різні штати, в різні місця, щоб вони могли побачити більше і відпочити. Тобто там не лише відпочинок, там екскурсії, ознайомлення з культурою, все-все-все. Справа в тому, що вони подають пакет документів, і з цим пакетом документів вони подають і культурну програму, чим будуть зайняті діти протягом певного періоду. Там, звичайно, більший період оздоровлення, ніж 21 день. Деякі діти їдуть на місяць, деякі на 2 місяці. І а з чим це пов'язане? Один-два це пов'язано, мабуть, скоріше всього, ми благодійний фонд, батьки, тому що діти будуть перебувати в сім'ях, і залежить, мабуть, від того фінансування, які на утриманні будуть перебувати діти. А що за діти потрапляють саме під таке оздоровлення? Тільки діти-сироти, тільки діти, позбавлені батьківського піклування. Добре, давайте повернемось до наших закладів. До наших. Ми можемо ще говорити і про пришкільні... Я ще, давайте про табори відпочинку. Які вимоги до закладів сьогодні, аби діти комфортно там я могли відпочивати? Я хотіла сказати, що у нас свої освітні вимоги до освітніх закладів, а взагалі у нас є департамент при облдержадміністрації, який займається оздоровленням дітей пільгової категорії в інших оздоровчих закладах, де вони роблять закупівлю путівок. Наші діти ще будуть їхати в Молоду гвардію і в Артек, в Пущу Водицю, то цим розподілом путівок займається інший департамент. А вимоги до закладів, які приймають, що там має бути? Має бути обов'язково спальні приміщення, харчування, медичний блок, обов'язково педагогічні працівники. І сьогодні, наприклад, з цього року ми в дитячих закладах створюємо кабінети
для роботи з практичним психологом, психологічного розвантаження, кабінет для роботи соціального педагога, тому що нам необхідна така допомога. І намагаємось ігрові кімнати, тому що треба враховувати погодні умови. Спортивний майданчик обов'язково повинен бути, спортивний інвентар, обов'язково гурткова робота, тому що сьогодні є така нагода сказати, що буде проводитися міжнародний фестиваль «Золотий лелека» в Рибаківці з 27 червня по 3 липня. І тому ті бази відпочинку і ті оздоровчі, дитячі оздоровчі заклади, які приймають дітей, хотілося б, щоб діти брали участь, а тому треба обов'язково, щоб були кімнати для гуркової роботи. Тобто ті діти, які відпочивають в Орлятку, вони теж мають можливість брати участь у цих фестивалях? Вони не то, що мають можливість, вони вже, мабуть, 15 років беруть участь і мають дуже великі здобутки, вони мають гран-при, вони мають переможців, перші місця, другі, треті місця, по 15-17 переможців кожного разу на фестивалі є. І, мабуть, завдяки виявленню таких талановитих дітей, у нас діти вчаться в Академії дитячої творчості, в коледжі при Академії дитячої творчості, після, як результат проведення фестивалю. Вони обов'язково беруть участь, це і хореографічне, і вокал, і декоративно-ужиткове мистецтво, і соломка, соломоплетіння, різні види, і валяння. Всі, які гуртки працюють на базі центру, всі обов'язково переможцями виходять діти з фестивалю. Скажіть, будь ласка, ви говорили про те, що діти з інвалідністю також можуть оздоровлюватися. Чи готові табори приймати дітей, наприклад, на візках? На сьогодні, на превеликий жаль, ми ще не готові приймати на візках, але у нас є можливість в Орляткові, в нас два, як кажуть, відділення в оздоровчому центрі, є близько перша лінія моря і трошки вище, треба підніматися по сходах, то я думаю, що якщо дитина з малозабезпеченої сім'ї і вона учить школи-інтернату і візочник, захоче оздоровитися на морі, то, будь ласка, в нас є одноповерхові будинки, де не треба ні пандус. Звичайно, складність буде з санітарно-гігієнічними кутками. Але якщо в цьому буде необхідність, я думаю, що адміністрація буде вирішувати дане питання. І, мабуть, це треба передбачати на майбутнє, тому що, на жаль... Мені здається, що в минулому році голова обласної ради Вікторія Москаленко озвучувала, що проблема є і треба її вирішувати. Є проблема, ми вирішуємо. Ми на сьогодні, в нас є такі діти, які пересуваються на візках і навчаються в інтернатних закладах. Це школа-інтернат номер 3 загальноосвітня 1-3 ступенів. І діти в інклюзивних класах навчаються. Я думаю, що нам треба готуватися дійсно до зустрічі їх, мабуть, і на оздоровленні. Добре, ви говорили про мовні табори. Що це таке і, власне, де вони функціонують? Прошкільні мовні табори. І, ви знаєте, рік англійської мови минулий рік дав такі гарні позитивні зрушення у нас. В минулому році у нас лише дві школи, це Новобузький район і Доманівський район, виграли програму. Грантова якась програма. Грантова програма, так. І на сьогодні ми отримали лист. 31 заклад Миколаївської області буде приймати волонтерів на проведенні мовних таборів. Із них 11 закладів – це місто Миколаїв, одна загальноосвітня школа, інтернат номер 7. І я думаю, що це якраз дуже такі гарні кроки в освіті до вивчення англійської мови, тому що крім англійської мови ще буде три мовних табори з вивченням німецької мови. А скажіть, будь ласка, як все це виглядає? Що таке мовний табір? Як за практикою минулого року, Доманівський, Новобузький район, це приїхали волонтери. Були з Туреччини і були з Польщі, які проживали на території сільської ради, де розташована ця школа була, Великозапорізька, Новобузькому районі, Доманівська номер 1. Вони проживали, проводили щодня заняття з дітьми протягом місяця.
Вони розмовляли англійською мовою. Це звичайно, це не значить, що вони зранку до вечора тільки англійською мовою спілкувалися, але впроваджували цю англійську мову, і діти із задоволенням розмовляли англійською мовою, і тому, мабуть, вони оголосили на цей рік конкурс, то вже наша область взяла дуже багато участь. Я ж кажу, що 31 заклад. Як діти сприймали? Цікаво? Цікаво, цікаво, дуже цікаво. Навіть без цієї програми в сьомому інтернаті, в школі-інтернаті номер 7, американці проводили місяць заняття, мовно цю школу на базі школи-інтернату. Це з денним перебуванням. Прийшли, позаймалися 3-4 години і пішли додому. Це на громадських засадах, волонтери проводили заняття. Дуже багато цікавих матеріалів. В основному це ігровий матеріал і спортивні змагання, тобто спілкування. Безпосередньо, мовне середовище складається. Мовне середовище, так? Звичайно, діти між собою спілкувалися. І результати спілкування, чи побільшало знавців англійської та німецької мови? Ну, ви знаєте, результати є. У нас вже багато переможців олімпіад із англійської мови, з німецької мови. Я думаю, що результат в тому, що спілкування між ровесниками, самі між собою діти, що українською, що англійською мовою, що німецькою мовою, саме по собі спілкування дуже корисне. В минулому році ми розпочали, я думаю, що ми в цьому році продовжимо, діти і вчителі загальноосвітньої школи номер 22 міста Миколаєва виїжджали в Орлятко і працювали з дітьми-сиротами, теж проводили мовні заняття. Ну так, у них ґрунтовна підготовка мовна, да, дійсно. Нам вона необхідна, тому що діти виїжджають все-таки за кордон. Я казала, вони повинні знати елементарні мови спілкування англійською мовою, якщо вони вже третій рік поспіль їздять до Сполучених Штатів Америки. Ну, розуміють, тому що інакше не змогли б спілкуватись. Добре, а якщо говорити взагалі про таку форму відпочинку, або я навіть не дозвілля, пришкільні табори, це не така давня традиція, діти. Ну, я не знаю, чи можна це назвати оздоровленням. Це не оздоровлення, це відпочинок. Це відпочинок. 14 днів. У нас буде 393 пришкільних табори в Миколаївській області. Це в місті та області? Да, це на всій області, в школах, де визначаються місцеві ради. Вони визначили заклад, вони визначили фінансування, тому що є заклади, які будуть із харчуванням, які будуть без харчування. Тобто 2-3 години діти відпочили, організували їм дозвілля і вони пішли додому. Ну, можна сказати, це ось те позаурочне спілкування. Ну, тому дозвілля, кажуть, що дозволяється їм сюжетно-рольові ігри проводити, спілкування, психологічні тренінги. Я думаю, що з кожним роком удосконалюється система виховної роботи в цих пришкільних таборах. Дуже складно було вперше, коли ми тільки починали пришкільні. Ми навіть не знали, що робити, як працювати з ними. Але потім самі діти підказують, сучасність підказує. По-перше, відключається від цих комп'ютерів. Це занадто сьогодні така проблема. Ідуть суто сюжетно-рольові, спортивні змагання, малі олімпійські ігри, тобто те, що здорові зберігаючі технології. Все, що стосується здоров'я дитини. А давайте ще поговоримо на таку тему. Ви говорили, що тепер при таборах буде працювати психолог, соціальний працівник. І, наскільки я знаю, ви співпрацюєте з Інститутом післядипломної педагогічної освіти щодо психологічної підготовки. Наскільки проблема сьогодні актуальна? Чому постало питання про функціонування, про роботу психолога, соціального працівника? Я хотіла затронути питання сьогодні роботи Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти, тому що ви знаєте, зараз ми дуже активно співпрацюємо, здоровчі заклади з Центром практичної психології, взагалі з методистами, які виїздять до Центру Орлятко, з методичною допомогою і разом з тим спілкування з дітьми. Тому що нам необхідна соціалізація дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Вони здають зовнішнє незалежне оцінювання, вони вступають до вищих навчальних закладів, їм потрібна фінансова грамотність, їм потрібна економіка, їм потрібно просто допомогти війти в навколишнє середовище, соціально адаптуватися. Адже вони були під, як кажуть,
таким наглядом, під, можливо, під з дружніми стосунками з вихователями, весь час їх хтось опікав, а зараз вони виходять в самостійне життя. І от саме вже другий рік ми будемо працювати з психологічною службою, щоб надати допомогу дітям правильно війти в своє самостійне життя. Маємо дуже позитивні, гарні результати, тому що крім психологів, у нас ще і працює там кримінальна поліція, служба у справах дітей. Дуже тісно ми співпрацюємо з управлінням юстиції, саме в літній період, щоб діти, вийшовши за межі навчального закладу, після оздоровлення не потрапили в якісь неприємні ситуації. Тому психолог нам дуже необхідний. Як кажуть, налаштувати на самостійність більш активно. Діти закінчують заклад, і вже з 1 вересня вони йдуть хто в коледжі, хто в ліцеї, хто в вищий навчальний заклад. Вони будуть жити в гуртожитках, вони будуть самостійно собі харчування готувати їжу. Є можливість в закладі в оздоровчому дівчатка, які і хлопці, які вже більш дорослі і вже готуються до життя, вони влаштовуються навіть на роботу для того, щоб, як кажуть, зробити себе самостійним. От я можу. Ну, а власне інтернатні заклади, вони наскільки вони готують дітей до самостійного життя? В інтернатних закладах вже навіть є державна програма, це соціально-побутове орієнтування, є спеціальні кабінети, облаштовані вони, і кухня, пральна машина, кімната відпочинку, тобто дітей готують, але разом з тим, коли йдуть останні кроки, їм необхідно не тільки настанова вчителя з побутового орієнтування, соціально-побутового орієнтування, їм потрібна людина, яка приходить, от як ми запрошуємо, методист, фінансова грамотність. Зорієнтує дитину. Працівники Приватбанку приїздять. Потім до нас приїздить громадська організація «Індіго» і Інга Бабакова, яка прямо наодинці спілкується з дітьми, з кожним, де ми маємо труднощі, і розказує на своєму прикладі, чим треба займатися. Тому що у нас дуже багато спортсменів є, і вони просто губляться, коли йдуть зі школи. І вона їм, їх налаштовує, що ви повинні брати участь, ходити, знаходити дитячі юнацькі спортивні школи, займатися спортом. Те ж саме говорять і про те, як треба користуватися тими коштами, які вони отримають через карточку Приватбанку, як вони можуть заплатити за своє житло. В школі, інтернаті обов'язково є такий предмет. Є етика, є естетика, є фінансова грамотність, є профільне навчання і професійна освіта. Але я ще раз кажу, вони просто живуть в інтернаті, їм треба вийти за межі і спілкуватися, привчатися спілкуватися з тими людьми, з якими вони будуть зустрічатися в повсякденному житті, ось там, за межами інтернатного закладу. А скажіть, будь ласка, останнім часом ми багато говоримо про те, щоб позбавитись взагалі інтернатних закладів як інституту, так? Ну, не позбавитись, можливо, або можливо відійти від форми інтернатних закладів. Ви знаєте, у нас з 2008 року з 26 інтернатних закладів, на сьогодні у нас 22 інтернатних заклади. Тобто потрохи скорочується. Ми повністю, у нас відсутні в області інтернатні заклади для дітей-сиріт, де тільки збирали дітей-сиріт. Сьогодні вони у нас за місцем походження в територіально розміщених інтернатних закладах, щоб голова РДА, голова адміністрації піклувався про своїх дітей-сиріт, можливо, находив їм сім'ї. І в той же час ми працюємо над оптимізацією мережі, модернізація, перетворення. Можливо, ми сьогодні хочемо, щоб, як кажуть, не зникла ця система, а щоб по-іншому був погляд навчання дітей, це і утримання. Звичайно, загальноосвітні школи-інтернати, які утримують дітей із сімейних форм виховання, ну, це, можливо, і неправильно, але є іноді, щоб дитина навчилася в інтернаті, повернулася в сім'ю. Мама в цей час реабілітується Центром соціальних служб для дітей, сім'ї і молоді. Дитина працює з практичним психологом і соціальним педагогом, і потім, як кажуть, з'єднати їх і повернути в сім'ю. Ми розглядаємо питання про модернізацію, і я думаю, що вже з цього навчального року почнемо, як кажуть,
нормативні документи готувати, бо обласною програмою Миколаївської області, програмою освіти, передбачено реформування закладів. Це і загальноосвітня школа-інтернат номер 3. Ми хочемо її реорганізувати, і в нас багато дітей, які потребують, з вадами зору потребують навчання корекційного. Ми розглядаємо питання розміщення даних дітей там. І школа-інтернат в минулому 5-та, зараз вона комунальний заклад, центр загальної профільної освіти та комплексної реабілітації. Теж треба дивитися в заклад нового типу, використати дані приміщення за призначенням. У нас є інтернат, в якому діти обдаровані навчаються, які надають професійну освіту. Сьогодні працюємо над удосконаленням даної мережі. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку, тому що, на жаль, наш час вже вичерпано. Я дякую за те, що завітала до студії, дякую за відповідь і на все добре вам. До побачення.